Шашки зі смертельним фіналом. Саме так може закінчитись кожна партія. В цей раз мова не про довгу гру, а про гру на швидкість. Про інтернет-спільноту, де хизуються незаконними автомобільними перегонами, розкаже Тарас Середич. Місто засинає. Починаються шашки. Доброго вечора, ми з України. І мова, звісно, не про настільну гру, а про небезпечні гонки по Києву. Шашки – це від слова їздити як шашки містом, дуже швидко пересуватися і підрізати, обганяти інших учасників дорожнього руху. Для золотої молоді це дуже популярний вид розваг. Багата мажорна молодь, вона розважається, зокрема, найбільше це нічним містом Києвом. Популярний настільки, що в Інстаграмі для них є велика окрема група. У цій спільноті хизуються ризикованою їздою на шалених швидкостях. Нерідко це призводить до масштабних ДТП. Вони становлять небезпеку для оточуючих, для інших учасників дорожнього руху. Зокрема, можуть становити небезпеку для пішоходів. Водночас учасники групи в жодному разі не закликають робити подібне. Такі собі браві лихачі. Вони постійно якось декларують, що от те, що робимо ми, то ми знаємо, що ми робимо. А ви от інші, ви не повторюйте. А ми – це якийсь, знаєте, як клуб обраних. Це коло для обраних потребує слави настільки, що задирається в Інстаграмі з громадською організацією проти автохамів «Зупини Лося». Вони тегали нашу соціальну мережу «Зупини Лося» у себе і таким чином привертали увагу. Також в це коло для обраних, схоже, входять діти депутатів. Одним із таких міг би бути син Олексія Кучеренка. Як ви ставитесь до перевищення швидкості? До перевищення швидкості? Так. Того водія, який перевищує швидкість, безумовно, треба карати. Навесні цього року син нардепа був пасажиром цієї БМВ, яка врізалась у машину комунальників на шаленій швидкості. Ось як вони гнали. Хлопець дивом вижив, але його батько навідріз заперечував його участь в аварії. Як ви подумаєте ситуацію з вашим сином, який потрапив до ДТП? А яка ситуація у вас? Що у вас тут? Ну, він літав по проспекту Перемоги. А ви звідки? Що таке він літав? 180 моєму сину ж... Ось, смотрите, ви божевільна людина, вибачте. Ми закликаємо наших глядачів не повторювати подібні витівки, а за можливості навпаки поскаржитись на цю сторінку в Інстаграмі, яка поширює небезпечні для життя відео. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.